Поліція викрила у Кривому Розі чоловіка, який у власному гаражі зберігав цілий арсенал боєприпасів. Правоохоронці вилучили артилерійський порох, набої та гранату. Походження боєприпасів встановлюється. Подробиці повідомили в районному управлінні поліції. Криворізькі поліцейські викрили чоловіка на зберіганні боєприпасів. У гаражі на території домоволодіння фігуранта поліцейські вилучили бойову гранату, артилерійський порох, мінометні порохові заряди та набої. 3 травня правоохоронці відділення поліції номер 6 Криворізького районного управління поліції провели санкціонований судом обшук за місцем мешкання містянина. Все вилучене направили на експертне дослідження, за результатами якого чоловіку планується повідомлення про підозру за частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України. Наразі триває досудове розслідування, в рамках якого буде встановлене походження боєприпасів.